Добрий ранок. Олексій Гончаренко, північ Одещини, "Європейська солідарність". Ви знаєте, дійсно цей ранок добрий, але не для всіх. Справа в тому, що ми нарешті дізналися, яким стане той кінець епохи бідності, який нам таки обіцяли. Він таки прийшов, кінець епохи бідності, але не для громадян України, а для міністрів, членів наглядових рад, державних підприємств, керівників державних підприємств. Подивіться, що сталося напередодні Нового року. Сотні тисяч гривень премій собі начислили міністри в Кабміні. Сотні тисяч гривень зарплати в членів наглядових рад. Це на місяць. Новий в нас з'явився член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лєщенко. Такий був в нас антикорупціонер. Десь останні півроку щось він перестав боротися з корупцією, зник. А тепер з'явився на посаді члена наглядової ради Укрзалізниці з зарплатою 588 тисяч гривень на місяць. Ще раз, на місяць. Кожен день, включаючи суботу і неділю, по 20 тисяч гривень на день. Керівник Укрпошти – 2 мільйони гривень на місяць. Мільйон доларів на рік – зарплата керівника Укрпошти. Як на це дивляться цікаво поштальйони, які дійсно працюють і створюють ту Укрпошту, яка є, за копійки. У влади нема грошей дати нормальне грошове забезпечення військовослужбовцям. Військовослужбовцям заморозили. Влади нема грошей і обіцянки, які були вчителям 4 тисячі доларів. Де вони? Заморозили вчителям. Влада казала, що не будуть платити люди старшого віку за 70 років тарифи. Нема на це. Влада верифікує отримувачів субсидій, щоб порізати їх і забрати гроші. А на що всі ці гроші мають піти? А тепер ми знаємо відповідь. На зарплати влади. Бо, звичайно, треба, щоб вистачало. Щоб вистачало президенту на чартер з Оману, який президент Зеленський, який ввів в оману всіх, розповідаючи, що він десь там катається на Букавелі. Він так розігнався на лижах, що аж доїхав до Індійського океана. І звідти летів за 65 тисяч доларів чартерним літаком. 65 тисяч доларів США просто за те, щоб долетіти до Києва. Звичайно, хтось має все це фінансувати. І ці люди знайшлися. Це всі українці. Тож, нам Зеленський обіцяв кінець епохи жадібності для влади і кінець епохи бідності для людей. А що вийшло? Все навпаки. Кінець епохи бідності для влади настав, а для людей кінець епохи жадібності, бо не треба заздрити Зеленському і його друзям за їх мільйонні зарплати. От така реальність, друзі. От тому цей ранок добрий. Не для всіх.